остання лекція цього семестру, остання лекція за темою скінчення поля, кількість незвітних полінолів заданого степеню на заданому полі. Thank you.
Характеристики. А тепер так, це поле буде розширенням поля F. Воно буде містити в собі поле F. Є дільниками n. Складається в добрі всіх дільних полінових, степені яких є дільниками n.
випливає з цього твердження, наслідок випливає така рівність. Позначимо n, а в дужечку у іде кількість полінолів степенью d над f. Всі поліноми першого степеню, потім всі поліноми там, наступного степеню, потім всі поліноми наступного степеню і так далі. Але степінь лівої частини дорівнює степеню правої частини. Тому оце курс степені n буде дорівнювати кількість полінолів першого степеню помножити на 1. Потім кількість полінолів наступного степеню помножити на оте наступне і так далі, і так далі. Ну, тобто, дивіться, як ми можемо записати. Куб степені. Так, нехай у нас одиничка, яка дорівнює D1, D2 і так далі, DK. Остання, яка дорівнює D. Це всі дільники. Це всі ДК дорівнює n, це всі дільники n. Тоді степінь лівої частини, тобто по степені n, може бути записана як 1 умножити на D1 плюс n від n від u D2 помножити на D2. Оце все буде степінь отого добутку, який вносять поліноми степенью D2. Тобто кожен поліном буде степенью D2, і їх буде ось така кількість. Тобто коли ми їх перемножимо, коли ми перемножимо поліноми степенью D2, то степінь отого отриманого полінома буде дорівнювати ось оцьому. Далі буде nq D3 помножене на D3 і так далі, і так далі. І останнє буде nq DK помножити на DK. Ось буде така рівність. Звідси, якщо ми спочатку знайдемо кількість полінолів степенью D1, а їх знайти легко. Потім знайдемо кількість полінолів степенью D2 із відповідної рівності, потім і так далі, і так далі. То знаходячи покроково оцю величину, потім оцю, потім оцю і так далі, ми можемо знайти оцю величину, оцю кількість полінолів степенью DK, тобто n, як куб степені n, мінус все те, що було до цього додатку, розділити на dk. Ну і зараз ми на прикладі скористаємось цим наслідком. Тобто, от, власне, формулювання оцього наслідку. От формулювання оцього наслідку. Що така рівність виконується куб степені n дорівнює ось такій сумі. Ну, давайте, наприклад, знайдемо кількість полінолів шостого степеню над f2. Кількість полінолів шостого степеню над f2. Для цього, щоб знайти кількість полінолів шостого степеню, нам спочатку треба знайти всі оці додатки, які будуть попереду. Які дільники у числа 6? Дільники 6. Це 1, 2, 3.
спочатку треба знайти кількість поліномів першого степеня, кількість поліномів другого степеня, кількість поліномів третього степеня. Ну, знаходимо. Кількість поліномів першого степеня над F2, чому дорівнює? Які це будуть поліноми? X і X плюс 1. Більше нічого там немає, F2. Ця кількість дорівнює 2. Як нам знайти кількість полінозів третього степеню? Кількість полінозів третього степеню над F2. Незвідних мається на увазі. Кількість незвідних полінозів третього степеню над F2. Ну, точно так же. Запишемо 2 в кубі. Дорівнює. Які у тройки дільники? 1 і 3. Дорівнює 2, це кількість полінозів першого степеню, помножити на 1, плюс кількість полінозів n2, 3, помножити на 3. Звідси, чому буде дорівнювати n2, 3? 8 мінус 2, 6 і розділити на 3 дорівнює 2. Звідси n2, 3 дорівнює 2. Так, або ще поліноми другого степеню. Кількість поліномів другого степеню не знайшли. Так, n2, 2. Невідомо, так? Запишемо, значить, 2 в квадраті. 2 в квадраті дорівнює кількість поліномів першого степеню, тобто 2, помножити на 1, плюс n2, 2 помножити на 2. Звідси чому дорівнює n2, 2? 4 мінус 2 поділити на 2. Тобто 1 поліном всього другого степеню. Так, тобто ми попутно ми знайшли кількість поліномів першого степеню незвідних, кількість поліномів другого степеню незвідних, кількість поліномів третього степеню незвідних. Тепер ми готові записати, знайти кількість поліномів шостого степеню незвідних. Дорівнює 9. Уявіть собі, скільки треба обчислювати,
щоб знайти, наприклад, кількість поліномів 20-го степеню над F2. Треба буде спочатку знайти кількість 1-го, 2-го, 4-го, 5-го, 10-го, а потім уже 20-го. Зараз ми розглянемо спосіб, який є більш простим, який дає нерекурентну можливість виводити цю формулу, а отримувати її зразу безпосередньо. І цей спосіб буде використовувати функцію Мьобіуса. Виконується h від n до рівня
сума. Сума мається на увазі в розумінні групової операції. Сума за всіма дев'ять, які ділять n, абсолютно за всіма, в тому числі і одиничка, і n, аж від d. Нехай аж велике від n ось отак виражається через функцію аж малого. Тоді з використанням функції Мюбіуса можна функцію аж маленьку виразити через аж велике. А саме, аж маленьку від n буде дорівнювати сумі за всіма d, що ділять n. Значення функції n в n в точці n ділити на d. На аж велике від d. Ось так виглядає формула обернення функції Мюбіуса для адитивного випадку. Якщо у нас група А велика, але з якихось причин операція там позначається як множина, і ми замість суми записуємо довод, то тоді маємо мультиплікативний вигляд для формули обернення. Зараз я про всяк випадок його теж запишу. Значить, перший ряд, ну, G з операцією множення, дві функції H велике, H маленьке, так же само влаштовані, але для будь-якого N, що належить M, H велике від N дорівнює добутку, добуток в розумінні групової операції за всіма D, що ділять N, H від D. Тоді аж маленький від n буде мати вигляд добуток за всіма d, що ділять n, аж велике від d в степені mu n поділити на d. Оцю формулу можна переписати ще по-іншому. Можна зробити деяку заміну змінних, і тоді ми отримаємо таку ж саму суму, але тут буде h від n ділити на d, а тут буде mu від d. Можете самостійно спробувати довести, що оцей вираз і оцей вираз – це одне і те ж. Так, ну і тепер у нас вже є ось така формула обернення функції Мюбіуса. Можливо, ви отут уже, на цьому етапі, уже впізнали суму, з якою ми будемо працювати, так? І повертаємось до нашого того виразу, наслідку з теореми, яку я сьогодні нагадала. І для того наслідку у нас була формула, значить, 2 в степені n, дорівнює сума за всіма d, які ділять n. Тут буде кількість, тобто степінь незлівного полінома, помножити на n. Так, вибачте, тут не 2, звичайно, тут q в степені n. На n q d. NQD, нагадую, це кількість полінонів незвітних степенью D над FQ. Тепер давайте позначимо H велике від N. Це оця ліва частина. H велике від N – це Q в степені N. Ну, а H маленьке від D – це оце все, що тут додається. H маленьке від D – дорівнює d помножити на кількість незвітних полінонів степені d над f. Тоді ми можемо записати, точнісінько так, як ми тут записуємо в цій формулі, що h від n дорівнює сума за всіма дільниками n h маленький від d.
сума за всіма D, що ділять N. Ню від N поділити на D, H велике від D. А тепер згадаємо, хто в нас H велике і хто в нас H маленьке. І перепишемо цю формулу загальну, вже підставляючи саме ті функції, з якими ми зараз працюємо. H маленьке – це D помножити на кількість полінову. Так, H від N. Це n умножити на кількість полінову степенью n на f. І це все дорівнює сумі за всіма d дільниками n. Ню від n поділити на d. Ню від n поділити на d. Там буде H велике від D, тобто Q в степені D. Ось так це буде виглядати. Звідси кількість полінолів отримаємо, коли ліву і праву частину розділимо на N. Тобто N від Q і N дорівнює одиничка на N, сума за всіма D, що ділять N, ню N поділити на D, степені D. Давайте, застосовуючи цю формулу, ще раз обчислимо те, що ми вже обчислили. F від 2, 6. N від 2, 6. Чому буде дорівнювати? Сума за всіма дільниками числа 6. Беремо найменше. 1, так? Ну, я пишу зразу. 1, 6. Коли D дорівнює 1, то в нас буде μ від чого? Від 6 поділити на 1. μ від 6 поділити на 1. А тут буде 2 вперше. Так? Другий дільник. Який другий дільник у 6? Двійка. Значить, плюс μ від 6 поділити на 2. І тут 2 квадрат плюс. Третій дільник – трійка, тобто ню від 6 поділити на 3. І тут 2 в кубі. І останній дільник – 6. Ню від 6 поділити на 6. 2 6. Ось такий виклик. Давайте тепер обчислимо. Чому дорівнює μ від 6? 6 не ділиться ні на який квадрат. 6 є довідкою двох простих чисел. Тобто μ від 6 дорівнює мінус 1 в квадраті. Тобто оце у нас 1. Ню від 3 чому дорівнює? Мінус 1. Ню від 2 теж мінус 1. І ню від 1 дорівнює 1. Переписуємо тепер, підставляючи ці значення, отримаємо 1 шоста, 2, мінус 4, так, 2 мінус 4, мінус 8 і плюс 64. Ну, давайте дивитися, значить, 66 мінус 12 поділити на 6. Знову 54 поділити на 6 – буде 9.
прийшли до того самого результату, але без отих проміжних обчислень, до яких, які нам треба було виконувати внаслідок рекуренності першого спису. Якщо сюди питань немає, давайте тоді обчислимо кількість полінонів 20-го степеню на F2. Кількість полінонів 20-го степеню на F2. Чи зразу тут пишемо 1/20, які будуть дільники у числа 20? 1, 2, 4, 5, 10, 20. Де дорівнює одиниця? Значить, мьому від 20 на 2 в першій плюс мю від 20 поділити на 2, 10 на 2 у квадраті, плюс мю, значить тепер другий, третій дільник 4, мю від 5 на 2 у четвертій, плюс мю від... Чому не третій? А? Чому не третій? Є в третій. Ну, два в третій. В третій? Звідки? За всіма дільниками числа 20. Так, мю від 10 на 2 в квадраті, плюс мю від 20... У вас стоїть 10-2. А? У вас стоїть 10-2. Щас, не туди пішла. Не туди пішла. Мю від 2. Да, наступний. Так, дільник 1, дільник 2, дільник 4, дільник 5 наступний. Значить, мю від 4 на 2 в 5, плюс мю від 2 на 2 в 10, і плюс мю від 1 на 2 в 20. Мю від 1 на 2 в 20. Так, мю від 20 чому дорівнює? 20 ділиться на квадрат числа, правильно? 20 ділиться на 4. Тобто мю від 20 дорівнює 0. Мю від 10, 10 добуток двох простих, 2 і 5, дорівнює 1. Мю від 5 дорівнює мінус 1. Мінус 1. Мю від 4 дорівнює 0. І мю від 2 дорівнює мінус 1. Мю від 1 дорівнює 1. Тому отримаємо цей вираз. Це буде 1/20. Так, мю від 20 0. Значить, тут нічого не буде. Далі тут буде 2 в квадраті. Мінус 2 в четвертому. Мінус 2 в десятому і плюс 2 в двадцятому. Так, 1/20 від 2 в двадцятому. Скільки це? 2048, да? 2048. І плюс іще 4, то буде 2052. Мінус 2 в 10-му. А, то ми зразу напишемо. Ось так я зразу скорочу. 2 в 20-му мінус 2 в 10-му. Це буде 2 в 10-му. Це буде 10/24. Мінус плюс 4 і мінус 2 в 4-му 16. Так, щось. Щось десь треба не так. Може, 4 в квадраті. А? В
Два в місяці – це 1024 в квадраті. А, да, ні, не так, то було б два. Це буде 2 в десятій помножити на 2 в десятій мінус 1. Да, на 10.23 плюс 4 і мінус 16. Так, є калькулятор? Ну, можемо все це зразу поділити на 4. От у нас все це ділиться на 20, зразу все поділимо на 4. Буде 1 п'ята. Це поділимо на 4, буде 256 на 10.23 плюс і мінус 2. Давайте принаймні переконаємо, що воно поділиться на 5. Тут 6 на 3. 18, ні, 6 на 3. На 9. Там мінус 3. 12. На 6 це посчитали, що 2270. Так, а чому ж я написала мінус 2? 16, так. І мінус 12. Ні, 12. Плюс 1 і мінус 4. У вас все правильно. Мінус 3. Мінус 3, так. І тут дивіться, остання цифра. Ну чому? Ми все поділили на 4. То тут залишилось плюс 1 і тут мінус 4. Мінус 3. У цього числа остання цифра буде яка? Ну, 8. 8 мінус 3, то остання цифра у цього отриманого числа буде 5. Отже, воно принаймні, ми знаємо, що воно поділиться на 5. Самостійно з використанням калькулятора або без нього. 52 277. Скільки? 50. Ні, 52 277. Ось так, так? Да. Ну, ось така кількість полінумів 20-го степеню. Так, з використанням функції Мьобіуса можна довести теж існування незмінних полінумів довільного степені, як саме показати, що функція Мьобіуса для відповідної функції буде більше нуля. Ну, от точно в такий спосіб, як ми знаходили кількість, показати, що от для будь-якого n, оце значення завжди буде більше нуля. І звідси теж буде випливати, що кількість полінумів довільного степені незмінних є додатною. Ще один спосіб обґрунтування існування кількості полінумів незмінних довільного степені колись запропонував, ви знаєте цю людину, Саша Грибак, який, коли він ще вчився, ця ідея в нього виникла ще на другому курсі. І до п'ятого курсу, до захисту диплома він довів зовсім іншим способом існування незмінних полінумів довільного степеню, не використовуючи функцію Мьобіуса, не використовуючи головну характеризаційну теорему скінчених полів, чисто з комбінаторних міркувань, але там використовувалися такі складні міркування на багато сторінок, в тому числі Жорданова формула, якщо ви знаєте, що це таке. Це була його дипломна робота на п'ятому курсі. Так, ну, на сьогодні все.